лікарню народу. Елітний медичний заклад «Феофанія», де з ковідом лежав президент Зеленський і голова його офісу Єрмак, пообіцяли відкрити для простих людей. Перевірити, чи так це, відправились наші журналісти. Заберуть у депутатів та віддадуть народу. ЗМІ один за одним ширять цитати чиновників про народизацію елітної лікарні «Феофанія». Є указ президента, який каже про те, що «Феофанія» повинна бути доступною. Доступною лікарня має бути нібито вже з 1 січня нового року. «Феофанія» відкрита для людей, воно під собою містить ще ряд кроків, які необхідно зробити. «Феофанія» завжди мала свій окремий бюджет. Зараз мається на увазі, що вона ввійде в загальний медичний простір і буде фінансуватися Національною службою здоров'я України. Однак лікуватимуть у «Феофанії» все ж не всі. Тому що ми заклад, який надає високоспеціалізовану допомогу, тобто наші спеціалісти володіють методиками, які не володіють інші заклади, включаючи заклади Академії наук. Планується, що Національна служба здоров'я України замовлятиме у заклада певні послуги. Таким чином лікарня стане доступною для всіх, хто цього потребує. По всіх решту захворювань ми залишаємося на бюджетному фінансуванні тільки по тих пакетах, які підписані, вони будуть фінансуватися через НСЗУ. Поки що мова йде лише про 2 пакети послуг, які за наявності усіх документів готові підписати у «Феофанії». На сьогодні пакети надання високоспеціалізованої допомоги не розроблені поки що Національною службою здоров'я України, але розроблені певні пакети також досить високоспеціалізованої допомоги. Це при інфарктах і інсультах, де клінічна лікарня також має і спеціалістів, і можливості надати своєчасну допомогу. Звісно ж, політична еліта продовжить лікуватися у найкращому державному шпиталі. Депутати, міністри і посли, вони теж люди. І вони точно так же, як і ми з вами, користуються всіма благами реформи охорони здоров'я. І точно так же вони будуть приходити чи в «Феофанію», чи в будь-яку іншу лікарню за їхнім вибором і отримувати там послуги. Тобто для них фактично нічого не змінить. Експерти стверджують, під таку своєрідну націоналізацію потрапить не тільки «Феофанія», а й більшість відомчих лікарень. Це абсолютно нормальний розвиток, такий логічний розвиток реформи і поглиблення реформи системи охорони здоров'я. І оце відкриття цих лікарень, які завжди були під грифом, що туди не потрапити, якісь такі елітні, вони повинні дійсно стати доступними для всіх. Як «Феофанія» стане народною, ми обов'язково перевіримо вже в січні. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.